Бажаю міцного вам. Друзі, ви всі бачите, там багато хто з вас відчуває на собі, що зараз, якщо хтось не згоден з владою, або критикує її, або висвітлює інформацію про її злочини, корупцію, марнотратство, зловживання і так далі, одразу ту людину називають діпсом. Іноді стає навіть дуже смішно, тому що на будь-яке незручне до влади питання відповідь одна, типу «закрий рот, а ти діпсом». Поводьтесь, так воно все і відбувається. Сьогодні хочу стисло нагадати вам всім про реальні факти та докази справжнього ІПСО. Так ось, як ви пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення на підставі політичного рішення за відповідним наказом було відведено на 10 кілометрів із зони ООС майже усі підрозділи Збройних сил України, де ті взагалі було виведено в пункти постійної дислокації. Також на початку січня 2022 року за наказом командування було повністю заборонено усім без винятку підрозділам в зоні ООС проведення аеророзвідки. І до самого вторгнення ця заборона діяла. Друзі, я воював в 23-му році на Херсонському напрямку в підпорядкуванні одному підрозділу, якому на початку 22-го року заборонили проводити польоти, а потім весь підрозділ взагалі вивели на ППД. Але після окупації Херсону їх знову повернули та направили на той же напрямок звільнювати Херсон. Розумієте, який абсурд? Ми можемо довго говорити про розмінування, наприклад, Чонгаром та Перекопом, про виведення контрснайперських та контрдиверсійних спецпідрозділів, про розмінування мостів та переправ, про ненадання наказів щодо їх підриву під час повномасштабного вторгнення, про відверте ігнорування усієї влади, даних розвідки США та НАТО щодо підготовки до повномасштабного вторгнення. Що найважливіше, так це те, що все це відбувалося на тлі цілеспрямованої інформаційно-психологічної операції щодо відвертання уваги усього громадянського суспільства України від підготовки РФ до повномасштабного вторгнення. І це очевидно. І таких фактів ІПСО дуже-дуже багато. Хочу звернути вашу увагу на те, що майже вся діяльність влади з 2019 року направлена на послаблення нашої обороноспособності та придушення військово-оборонної промисловості. Програми щодо виробництва зброї та боєприпасів взагалі і до цих пір не приймаються. Економіка країни не мобілізована. Розумієте, ми воюємо, доки нам щось дають. Жодного закону на користь людей не прийнято. Під час війни ми збільшуємо апарат держслужбовців та чиновників, тому що не можемо відмовитись від цивільних відносин, а точніше від тіньових та корупційних схем, на яких вони усі сидять, та вони всі збагачуються. В той же час влада, щоб ще більше заплутати нас та відволікти нас від тотального розграбування країни, створює військові адміністрації, радників, порадників, зрадників і так далі. Коротше, ще більше роздуває штат та при цьому не забуває збільшувати собі зарплати. А в реальності елементарного вони не роблять. Дивіться, навіть програма ППЛА, на яку цьогоріч було виділено 50 мільярдів гривень, а потім додатково ще 7 мільярдів, вони повністю провалили. Немає ані коштів, ані дронів. А розповідають нам усім з телемарафону про те, як у них все хорошо, як у них все добре. Яка влада молодець, а усі погані, що нам не дають зброї, не дають боєприпасів, систем ПЗРК, РТ, танків і так далі. Але при політичній волі, поводьтесь, ми б самі давно могли б випускати необхідні боєприпаси та ракети. Друзі, наслідку інформаційно-психологічних операцій щодо приховування реальної безпекової загрози від громадянського суспільства вони скрили. Внаслідок чого було вбито велику кількість цивільних та військових, а також захоплено та знищено десятки населених пунктів. Друзі, це
відсотків ІПСО під час повномасштабної війни не визнає війну війною. Це ІПСО підвищує тарифи на енергоносії для населення. У нас для влади в усьому винне ІПСО, але невідомо, хто заважає їм, наприклад, перевести економіку країни на військові рейки. Коротше, для мене очевидно, хто є проросійське ІПСО, а хто проукраїнське. Друзі, а тепер питання до вас. Давайте, так скажемо, проведемо так зване соціальне опитування в межах цієї публікації. А питання просте. А хто, на вашу думку, у нас в країні справжнє ІПСО? Ось і все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Вірте в ЗСУ. Вірте в нашу перемогу. Слава Україні!